Відведення військ з Авдіївки прокоментував і Володимир Зеленський на Мюнхенській конференції, яка у ці хвилини триває в Німеччині. Послухаймо. Це не значить, що це люди вийшли на якісь кілометри і Росія щось захопила. Вона нічого не захопила. Ми повинні з вами зрозуміти, Росія за 2 роки війни намагалась на Сході щось зробити. І що таке щось? Вони просто зруйнували кілька маленьких селищ, містечок, але найбільше, що вони зруйнували, це наше життя. З жовтня вони атакували всю нещасну Авдіївку всією зброєю, всією потужністю, що у них було. Просто тисячі їх військових загинули, десятки тисяч. Ось що добилась Росія. Виснаження їх армії, я вважаю, це завдання постійно наші військові виконують. А зараз з нами напрямом у зв'язку Єгор Фірсов, сержант 109-го батальйону Збройних сил України, який саме воює на Авдіївському напрямку. Пане Єгоре, я вас вітаю в нашому ефірі. Всій країні бажаю здоров'я. Пане Єгоре, розкажіть, будь ласка, яка зараз оперативна ситуація на Авдіївському плацдармі? Ну, давайте так. Ми знаходимося, наш підрозділ знаходиться не в Авдіївці, ми підрозділ ударних БПЛА, наше завдання прикривати, скажімо так, Авдіївську піхоту, Авдіївську техніку і так далі. Значить, Авдіївку ми бачимо з дисплея своїх коптерів, коли літаємо на дронах. Яка ситуація? Ну, її важко якби описати дуже швидко. Скажу лише одне: бої продовжують йти. Ворог і вчора, і сьогодні несе колосальні втрати, незважаючи на те, що вони там беруть частину території, частину Авдіївки, але повірте, це колосальні втрати. Я був постійно і є, ось буквально декілька годин тому розмовляв з рядом бригад, побратимів, наших суміжників. Ну, для розуміння, на певних ділянках, це не лише одна Авдіївка, це малесенька ділянка. Завчора могло бути знищено там більше 100 особового складу ворога, позицію, яку займали наші там 12 бійців. Для розуміння техніки, величезна кількість. Ось спаленої, ми коли літимо на FPV-дроні, ми орієнтуємось, спалена техніка для нас орієнтир, де ми зараз летимо. Продовжуються бої, значну частину Авдіївки наші Збройні Сили продовжують контролювати. Я так розумію, було оперативне рішення, щоб не було, наші війська не потрапили в кільце, в оточення. Ось із частини міста наші війська вивели. Але, тим не менш, частина Авдіївки контролюється, ось, і продовжуються важкі бої. А якими силами ворог йде в наступ? Всіма силами, ось ці, що є. Величезні скупчення піхоти, вони сформували нещодавно новий кулак. Техніка вся, починаючи від танків. От нещодавно ми працювали над гаубицями, намагаючись знищити ворожі гаубиці, які працюють там на 15 кілометрів їхня дальність, дальнобойні. Але скажу вам так, що основний значний козир ворога був у тому, що вони використовували авіаційні ракети. Сотні, можливо, навіть з півтисячі авіаційних ракет було випущено по Авдіївці. Авдіївки немає, тобто немає, всі приміщення, багатоповерхівки, 9-поверхівки, вони зруйновані. Або шматка немає будинку, або всього будинку. І, звичайно, це створювало величезну перевагу, тому що бійці отримували великі контузії. Навіть якщо ти там поряд в 100-200 метрах від прильоту цієї авіабомби, боєць отримував контузію і, можливо, навіть і не міг далі продовжувати бойові дії. Ось. І, звичайно, важко, тому що, ну, ви розумієте, що наш FPV-дрон проти їхнього 250 кілограмів або 500 кілограмів, або взагалі тонна, отака величезна бомба, як тонна вагою, вона летить на будинок і, звичайно, просто все руйнує, все нищить. За рахунок цього ворог, в принципі, отримав перевагу, зруйнувавши все і просунувшись в місті.
Пане Ігоре, Тарнавський зазначив, що наші війська відійшли на більш підготовлені позиції. В інституті вивчення війни зазначають, що якщо росіяни підуть на ці позиції, то їх втрати будуть ще більшими, просто колосальними будуть. Ви можете підтвердити цю інформацію? Я можу підтвердити. Буквально вчора вночі я спілкувався з керівницею інституту вивчення війни, з Кім Коган. Ось і також підтверджую цю інформацію про те, що якщо далі будуть ворожі війська сунути, скоріш за все, вони будуть сунути, тому що є їх така хижацька стратегія. Ось вони несуть втрати, колосальні втрати піхоти в техніці і так далі. Але за рахунок того, що вони йдуть, вони мають певну перевагу. Але якщо ворог буде йти далі, то буде мати ще більше втрат, ніж є зараз. А чи використовує ворог фосфорні бомби або от інше заборонене озброєння? Те, що от крім, напевно, атомних бомб, все було застосовано в місті Авдіївки. Неконвенційні засоби, це постійно застосовувалися, фосфорні бомби, і марганцеві, і протипіхотними уламками. Це такі голочки розлітаються, малесенькі такі голки, які дають суттєві враження людині. Якщо голки туди потрапили в людину, боєць просто стікає кров'ю. Значить, проти нас знаходиться 6 бригад, підрозділ ГРУ, щось типу підрозділ на кшталт, умовно, там сил спеціальних операцій ворожих, щось таке. І окремо ще підрозділи, декілька так званої територіальної оборони, задачі яких облаштовувати місця оборони, тобто там щось копати, будувати і так далі. Вони заходять майже без зброї, але їхнє завдання будувати. Тому сили, звичайно, ворог сконцентрував на Авдіївському напрямку, просто колосальні. Інколи по деяких напрямках це переважало. На одного нашого бійця було 10 або більше ворожих бійців. Дякую вам дуже, пане Ігоре, за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за те, що ви робите для нашої України. Бережіть себе. Я нагадаю, це був Єгор Фірсов, сержант 109-го батальйону Збройних сил України.